Російських військових мотивують красивими могилами. Башкирських чиновників посадили на палку. Синьому народу показуватимуть синього їжачка. На Росії імпортозамістили запівон. У студії Євген Кошовий та Олександр Пікалов. Це Берег та Арньюз. У серці Україна, у полях підбита техніка рашистів. Полетіли, Байрактарчики. Байрактар Ньюс. Рашку виключили з усіх спортивних змагань з Євробачення, з Каннського фестивалю. Але горда русня знайшла цьому пристойну заміну. Конкурс з прикрашання могил в Новосибірську. Оформлялось на моє ім'я? Мабуть, хтось із адміністрації Новосибірська все-таки читає українські телеграм-канали і знає реальні потерні російської армії. Тому вже розпочав навчання могильників. Одне тішить. Нарешті могили росіян виглядають краще, ніж їхнє житло при житті. Хоча і так зрозуміло, що найкращою окрасою могили є пика Путіна. Сьогоднішній день в Україні загинуло більше 28 тисяч їх особового складу. Наймовірніше, з разового конкурсу це скоро перейде цілий чемпіонат. Я навіть їм девіз вигадав – швидше, глибше, мертвіше. Я пропоную їм не обмежуватись цим. Наприклад, вони можуть провести футбольний челендж у шпиталі «Хто не скаче, той без ніг». Так. Або збирання солдата. З'їдання на швидкість поминальних пиріжків. І на найкрасивіший тост, не цокаючись. Щоб не було такого масового скоплення. А зараз рубрика, у якій білі та пухнасті грають роль хитрих та жадібних. Руське Discovery. Путін дізнався, що Швеція та Фінляндія йдуть у НАТО. Стало відомо, чим займались учасники саміту ОДКБ в Москві. Міноборони Росії виплачує премії учасникам спецоперації. У Москві пройшла чергова зустріч Путіна і Лукашенко. В башкірському Стерлітомаці чиновників насадили на палки. Правда, тільки портрети, але початок непоганий. У місті влаштували флешмоб із портретами башкирських чиновників на палках, устромлених у ями та тріщини на дорогах. Що тільки не придумають на Росії, аби не влаштовувати нормальний Майдан. Ніколи у нас не було проблем. Швидше за все, частина жителів не зрозуміла, що відбувається, і вирішила, що ями беруть участь у акції «Безсмертний полк». Реальні сатаністка. Ну, знаючи холопську натуру росіян, можливо, це не тролінг. Можливо, вони думають, що святий образ депутатів зцілить ями на дорозі. От я зараз сказав, пройшло заїкання. Як же це все-таки по-російськи? Затикати лайно лайном. Що у вас відбувається? А зараз перед вами сіра кардиналка ЗСУ, через яку в орків ніколи нічого не встане. Слава Україні! На містичному зв'язку представниця підрозділу ЗСУ, а саме КВУ Конотопських відьм України, поки що майор мольфарських військ, але бачу своє підвищення, баба Параска. Повне ім'я – Параска російських окупантів. Ну, що сказати, ленд-ліз в дії, так що до нас на допомогу з США їдуть майстрині свого діла. Сестри Галівел, а саме Прю, Пайпер і Фібі. Так що, москалі, начувайтеся. Сало, що згнило від часу, застаріле кінське м'ясо, цукру грудочка руда і з гімнякою вода. Трішки черв'яків і гною, пір'я змішане з водою, нирки дохлої кози і какашик три куски, трохи вошей, трохи блох, запах, наче щур там здох. Це не магії урок, це російський сух пайок. Яке гімно не намішаю, все одно та сама фігня получається.
Нашими силами вже знешкодено більше 20 тисяч російських прутиків в трусах. Так би мовити, їхні війська на лінії трусів не стоять. Ми з відьмами то називаємо груз на півшосту. Ну що ж, вечір магії вам в хату. Час прийшов попрацювати. Зараз всім вам поясню, як знешкодити русню. Нам для цього необхідно все, що для русні огидно. Беремо одну калину і запечену цеглину. І цей файний бутерброд москалю кидаємо в рот. Можна просто по обличчю, тобто в харю свинобичу. Далі будемо чаклувати, як всю техніку зламати. Щоб їх танки не стріляли, беремо цицькі коали. Від таких інгредієнтів танки стануть імпотенти. Якщо дуло не стоїть, то й набій не полетить. Слава Україні! На Росії поряд з бідами дурнів і доріг з'явилося ще одне страшне лихо – імпортозаміщення. Від творців своїх не бросаєм, нова фішка, своє не производим. Китайська економіка в шоці. У Абібас з'явились конкуренти. Хуйня. Уже хуйня. В російських магазинах почало з'являтись імпортозамісне піво. Фансі, стріт і кул-кола. А назви які оригінальні, ти бач? Стріт. Кул-кола. Ось ні з чим не сплутаєш. Можна так сказати, воровство, яке навіть не намагаються скрити. Ну ось нарешті щось своє. Щось кінчен. Можете, коли захочете. Нарешті русня буде обсцікатись тепер своїм рідним вітчизняним продуктом. Слухай, а стріт – це, напевно, закос під спрайт? Ні в якому разі. Спочатку хотіли назвати га-стріт, щоб назва відповідала наслідкам вживання. Але скоротили. До чоловіка понос. Ну, не знаємо, як саме роблять цей стріт, а от кул-кола вже є в інтернеті. Аналог піпсі-коли. Відкриваємо варенье. Беремо пакет. Отак, зав'язуємо. От. Відрізаємо кусочок. Можна побольше. Вот. И все содержимое. Ой. Все завалилось. Получилась хуйня. До речі, імпортозаміщену Кока-Колу вже випробували в російському МЗС. І теж заявили, що різниці між пляшкою Кока-Коли і Кул-Коли немає. Що ж, наразі ймовірність засліпнути на Росії збільшилася вдвічі, тому що люди будуть пити одне незрозуміле пойло, запиваючи це іншим незрозумілим пойлом. З днем великої победы! Для того, щоб обійти заборону на ліцензування, кінотеатр у Владивостоці замінив назви «Бетмена» та «Сонік 2» у кіно на «Летюча миша» та «Синій їжачок 2». Чекаємо в кінотеатрах Росії такі прем'єри, як «Тамара», більш знайома нам як «Амелі». «Путін і Шойгу в тайге» замість «Горбатої гори». «Месники» перейменують в «Чувак со щитом», «Какая-то баба», «Парень превращається в зеленого громілу», «Хто-то там з лука стріляє» і «Железний умний мужик». Також на росіян чекають такі епічні фільми, як «Зв'язні спецоперації». Замість «Титаніка» – «Крейсер Москва». «Поворот не туди». Чорнобаївка. Замість «Люди X» – не «Люди Z». Ну і нарешті залишилося перейменувати останнє. Свій фонд кіно у лайно. Ех, як же класно в Рашці. Бувало, виграєш перше місце по прикрашанню могил, купуєш квитки в кіно на «Летючу мишу», береш пару пляшечок стріта або фансі і кайфуєш. Підпали військомат, щоб не згоріти самому в Україні. У мережі з'явилася мапа підпалів військоматів в РФ з початку війни. На ній видно, що вже підпалили військомати в 11 областях. І на відміну від Генштабу Росії, у цих хлопців є конкретний план того, що вони роблять. Ну, звісно, міри треба продовжувати. До гасіння пожеж приєднався навіть Дмитро Медведь.
На фото він другий зліва. В нас навіть є коментар ДРГ воїна під керівництвом самого Степана Бандери. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ще дужче горить. А я стою внизу і сміюся. Доки наші дівчата бажають, щоб війна закінчилась і їх герої повернулися додому живі, російські дружини навпаки не хочуть, щоб окупанти повертались додому, бо вони перестануть отримувати гроші. Вань, алло, привіт, як ти? Настя, спаси. І сохрани. Слухай, зай, ти молодець, що ти молишся. Молишься? Настя, я так больше не могу. Ванечка, ты можешь. Ты все можешь. Остались просто сущие пустяки. На кого сущие? На кого? Это просто выражение такое, дурашка. Ты что? Осталось просто достать кофемолку и блендер. А без блендера никак нельзя. Конечно, нельзя. А как я тебе буду готовить оладушки, чтобы ты их на работу брал? Настя, какие в жопу оладушки? Еще один бой, и мне брать уже будет нечем. Вчера был артобстрел, так лейтенанту Кутепову член оторвало. Ой, слушай, там вообще невелика потеря. Чё? Настя, ты о чём это? Ой. Чё несёшь ты, овца тупая? А что связь плохая, да? Чё, связь плохая, блин, несёшь ты. А я тебя не слышу. Ну всё, тогда давай. Вань, а скажи, что ты любишь и что ты хочешь меня. Ну я тебя люблю, ты чё, да ебаная, я без тебя не могу. Я тебя очень-очень сильно хочу прямо сейчас. Я тебя тоже хочу, Ваня. Ты уже поговорил с женой? Настя, теперь у меня связь плохая. Тихо ты, меня вроде отправляют на выходные на побережье. Ой, как круто. Отдохнешь, а куда? Да какая-то Чернобаевка там. Ну, там очень хорошо мне. Оттуда никто еще не вернулся. Настолько там хорошо вообще. Слушай, Вань, я тут так без тебя скучаю. Дети растут, пеня растет, скоро 20-е числа. А Кирке вообще муж вернулся. Без ног. Так ей вообще так нормально заплатили. Она себе телефон купила без кнопок, Ваня. Без кнопок. Да, тут наших бьют. Из нашего батальона из 420 человек, прикинь, осталось 19. Я вообще в это поверить не могу. Без кнопок телефон, Ваня. Просто без кнопок. Настя, все, Настя, тут обстрел начался. Буду с тобой прощаться. Ваня, ты как? Тут такое дело, нету больше Вани. Это понятно. А телефон как? Телефон где? С***а, телефон верните. Говорила мне мама, что нужно выйти за офицера. Его бы уже давно расхуяли бы и деньги выплатили. А этот с***а такой живучий оказался. На сам кінець хотілося б сказати, що нам, на відміну від Росії, нічого заміщати не треба. Тому що ми цінуємо те, що у нас є, і будемо за це боротися до кінця. Херсон, Донецьк, Луганськ, Крим, Маріуполь – все це наше рідне, та іншого нам не треба. Ми любимо нашу землю, тому дорожимо кожним відвойованим метром. У наших бійців палають очі, а у росіян горить земля під ногами. Все буде Україна. Дуже скоро. В натяжении нервы вот-вот разорвутся. Приникаем к экранам, стоит только проснуться. Как дела на Востоке? Где смогли закрепиться? Или танки Таманской переходят границу? За лесами, лугами, где всегда встает солнце. Куда прямо с Майдана бой ушли добровольцы. Верю, что не напрасно пуля жизнь оборвала. Ведь любовь не угасла, и душа не пропала.